Продовжується протистояння між колективом Липковатівського агроколеджу та фермером Вадимом Носовським, який захопив землі державного учбового закладу. До речі, винесені рішення про незаконність відторження землі на користь цього фермера різними судовими інстанціями, в тому числі Вищим адмінсудом. Цього разу до розгляду справи підключилась депутатська комісія обласної ради, яка з метою ознайомлення зі справою виїхала на місце розгортання конфлікту в Нову Будолагу. Але складається враження, що комісія, очолювана депутатом обласної ради Альбертом Кононенком, взяла собі за мету не визначення законності відчуження земель Липковатівського агроколеджу, а з'ясування економічної діяльності навчального закладу на цих ділянках. Ми приїхали сюди познайомитися із нашим новою головою адміністрації, розказати йому про наші проблеми, щоб усі знали, розумієте? Тому що нас заганяють в угол, ми виграли вже усі суди, но ніяк же ж не можемо добитися правди, розумієте? А який доход коледжа від проведення, ну скажімо, проведення такого роду діяльності? Ви засіваєте площаді, ви продаєте цю продукцію. Зовсім іншої думки про конфліктну ситуацію в Новій Водолазі член цієї комісії – депутат Віктор Намчук. Комісія прийняла рішення зробити виїзне совещання тут, зустріч з людьми, з колективом. Наша позиція, наша фракція, ми стоїмо на стороні коледжу до сьогоднішнього дня. Я лично просматриваю, что сегодня то, что делает власть и структуры власти, они не на стороне сегодня государственного нашего заведения колледжа. Это моя позиция. Адвокат, який представляє агроколедж в усіх судових розбірках, Юрій Мокроусов, який, між іншим, взявся за справу на волонтерських засадах, взагалі вважає, що в розслідуванні економічних питань пан голова депутатської комісії виходить за рамки повноважень, які надала цьому органу обласна рада. Комісія обласної ради була створена виключно з метою надання оцінки законності відчуження земельних ділянок у Липковатівського аграрного коледжу. Тобто моє переконання, що комісія повинна відповідно до вказаної мети і здійснювати свою діяльність. Сьогодні повертається вся справа від комісії, так, і, зокрема, від голови комісії, що вони починають розслідувати економічну діяльність аграрного коледжу, а не відчуження земель. Моя особиста думка, як думка юриста, як фахівця в галузі права, ми все ж таки повинні говорити, що тимчасова комісія, вона має певне завдання на свою діяльність, яке обумовлено в рішенні обласної ради. І тому вона повинна чітко виконувати своє призначення, а саме встановлювати законність відчуження земельних ділянок. Разом з тим, хочу звернути увагу, що питання законності відчуження земельних ділянок вже було досліджено судами держави Україна, зокрема Вищим адміністративним судом. І хочу закцентувати увагу, що на момент діяльності цієї комісії вже є рішення Вищого адміністративного суду, чинне на сьогоднішній день, щодо протиправності дій по відчуженню земельних ділянок коледжу. Таке є чинним. На зустрічі членів комісії голови Нововодолазької адміністрації Євгена Королюка з колективом агроколеджу, де був присутній фермер Вадим Носовський, гості спробували роль арбітрів між конфліктуючими сторонами. І начебто дійшли консенсусу – не засівати спірні гектари, а залишити їх під парами. Деньги, які ми заробляємо, ми частю із них поділимося з вами. Поки йдуть суди. Це робиться по доброй волі. Не те, що ми компенсуємо якісь збитки. 13 мільйонів. Я не розумію, откуда ця цифра взялась, але це другий вопрос. Я просто, положа руку на серце, хочу, щоб у нас, я розумію, що ваш колектив буде виходити на поля, буде проти цього. Я просто, щоб ви правильно донесли нашу позицію, що ми не враги. Євгеній Олександрович предложив, я підтримав. Ми не трогаємо ці поля, і ви, і ми не сіємо. Пускай вони будуть парові. Та не встигли роз'їхатися так звані арбітри у справі, як фермер Носовський вивів свої агрегати на спірні ділянки. Така ціна твердого слова пана Носовського. Начебто, на нашу думку, дійшли до того, що ні ми, ні пан Носовський не будуть зараз працювати на спорних полях. Але ж виявляється, що ще збори не зовсім закінчилися, виявляється, що ми там, а техніка працює. То як вірити далі, я не знаю, і що буде далі, я теж не знаю. Як щойно повідомила телефоном голова профкому Липковатівського агроколеджу Людмила Кулініч,
Носовський продовжує засівати загарбані землі. А щоб йому не заважали, найняв міцних молодиків, які у стані алкогольного сп'яніння, за твердженням пані Людмили, допомагають фермеру чинити беззаконня.